НТН «Свідок». Відтепер ще більше ексклюзивних новин. Я Катерина Булатова. Вітаю вас. Просто зараз говоритимемо про таке. Слід Каддафі. Як мертвий диктатор причетний до затримання екс-президента Франції Ніколя Саркозі? Що загрожує політику? Утилізація по-українському. Фірма, яка мала знищити медичне сміття, скинула його на околиці Запоріжжя. Чим це могло закінчитися для простих людей? Тріумфальне повернення паралімпійців із Південної Кореї. Що чекає чемпіонів удома? Наші журналісти першими поспілкувалися зі спортсменами. Розлючений покупець підірвав вибухівку у продуктовій крамниці в Кишиневі. Він сам та продавчиня загинули миттєво. Ще двоє людей дістали поранень. На місці поліція з'ясувала, що перед трагедією чоловік узяв із прилавка 10 пачок цигарок і просто прийшов повз касу. Коли ж його попросили заплатити, він почав сваритися. Раптово чоловік витягнув вибухівку і кинув на вході закладу. Втім, є й інша версія, що небезпечний пристрій випадково випав у нього з рюкзака. Всі деталі інциденту нині з'ясовують слідчі.